Вітаю. Київ 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білиш. Поїхали. Верховна Рада одразу після присяги взялася за призначення ключових посад у владі та закони, що вже встигли ухвалити. День пам'яті захисників. Як вшановували загиблих учасників Іловайської битви та інших боїв за незалежність України. Довіряй, але перевіряй. США заморожують військову допомогу Україні на час інспекції витрат. Чому влаштували перевірку? Стоп-переворот. Великобританія охоплена протестами через дії прем'єра Джонсона, що вивело людей на вулиці. Присягнули. Верховна Рада 9-го скликання урочисто відкрилася. Народні депутати тепер уже з картками для голосування взялися вирішувати майбутнє країни. Порядок денний першого робочого дня такий насичений, що працювати налаштовані мало не до ранку. Про настрої та очікування обранців – далі. Півтисячі акредитованих ЗМІ, дипломати, почесні гості та новообрані народні депутати. Будівля парламенту від самого ранку розривається від кількості людей. Під куполом склад Кабміну та 5 президентів України. О 10-й ранку розпочинається урочисте засідання. Поки що керує попередній спікер Андрій Парубій. Найстарший за віком депутат Юлії Офе зачитує присягу. Присягаю на вірність України. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України. А далі акт підписання кожен депутат робить окремо у кулуарах. Урочисте засідання закривається, народні обранці шукуються у чергу для отримання депутатських атрибутів. Проте вдається не всім. Сергій Рудик посвідчення та картку для голосування так і не одержав. На сьогоднішній день я склав присягу. Це зафіксували всі телекамери, які сьогодні були присутні в цьому залі, але мені зараз наведуть посвідчення, мотивуючи тим, що прийшов лист за підписом голови секретаріату Центральної виборчої комісії, розумієте? Де не видно, я ж вам показував, ні номера, ні самого підпису. Керівник апарату Верховної Ради ссилається на міфічне доручення голови Верховної Ради, керівник управління кадрів ссилається на керівника апарату. В результаті зараз сидять в залі, розказують, що вони маленькі люди, ні на що вони в цій ситуації не впливають. От. Але, ну що поробиш, таке у нас українська версія правосуддя. Ті ж, хто посвідчення отримав, із надією дивляться у майбутнє. Лідерка Батьківщини, яка останні роки в опозиції, сьогодні про опозиційність не говорить. Ми не входимо в більшість, але ми і не будемо опозицією до сьогоднішньої влади. І я про це дуже чітко говорю. Ми не переходимо в опозицію. Ми будемо всіми силами допомагати зробити так, щоб цей шанс, який отримала країна знову міняти своє життя, щоб він не був втрачений. Між тим, п'ятий президент, а нині народний депутат Петро Порошенко більш опозиційний, хоча й налаштований оптимістично. Розпочаток роботи Верховної Ради 9-го скликання було консолідуючим, об'єднуючим. І я думаю, що завдання народних депутатів, уряду і президента, щоб той рух, який розпочався за останні 5 років, рух Європейський Союз, рух в НАТО, був точно продовжений. А лідер «Голосу» Святослав Вакарчук сподівається, що цей парламент не наламає дров. Пісня, яка буде писатись в парламенті, залежить, по-перше, від парламентарів, по-друге, від людей, українського народу. Тому що це тільки взаємодія. Представники найбільшої партії «Слуги народу» сьогодні всі почепили зелені значки для ідентифікації. Для представників поліцилу це перший прихід у парламент, і багатьом довелося змінювати стиль життя, і навіть чемпіонам світу. Поміняв, але не до кінця, тому що я все ж таки буду намагатися представляти Україну на Олімпійських іграх у Токіо. У той же час у керівництві «Слуги народу» вже зараз розмірковують над дисципліною, в тому числі і для своїх членів. Повинні бути якісь важелі, якщо, наприклад, депутат пропустив половину сесійного тижня чи сесійних засідань. Ми повинні вважати, що це все ще депутат? Я вважаю, що ні. Це якийсь прогульщик, його треба просто звільняти. Між тим, порядок денний у парламенті вкрай насичений. Зміна Кабміну, призначення силовиків та зняття депутатської недоторканності. Усе в порядку денному. Та вже на першому питанні – технічні збої. Апарат Ради був не готовий для того, щоб головуючий міг забезпечити народних депутатів необхідними для першого засідання матеріалами. Тому зараз виникають технічні перерви і так далі, і так далі. Що стосується порядку денного. Порядок денний ми будемо вимагати включити постанову, яку ми внесли і зареєстрували в парламенті. Вона стосується термінового припинення бойових дій.
встановлення миру та реалізації Мінських угод Верховною Радою України. Там ця постанова дає перелік законопроєктів, які мають бути проголосовані невідкладно. Ми всі тут новачки, ну більшість з нас новачки, і ми навіть не знаємо, як має бути правильно, ми знаємо, як має працювати регламент, але ми не можемо сказати точно, там, наскільки все погано стається. Для мене, як для людини з бізнесу, звичайно, виглядає це не дуже злагоджено, і робота апарату виглядає не дуже гарно скоординованою. Після нетривалої перерви депутати взялися за роботу. Прем'єр прощається з нардепами, бо на підході призначення нового складу уряду. І хочу побажати новій Верховній Раді постійне відчуття відповідальності, адже сьогодні у цій залі сконцентрована більшість, яка здатна робити нові, швидкі і необхідні зміни. Але перед урядовими змінами у парламенті затвердили власне керівництво. Дмитро Разумков, спікер Верховної Ради, Руслан Стефанчук від «Слуги народу» та Олена Кондратюк від «Батьківщини» – віце-спікери. Усі голосування набрали понад 300 голосів. Катерина Лисенко, Володимир Самченко, Володимир Дєдов, подробиці телеканал «Інтер». Обравши керівництво собі, депутати почали комплектувати уряд. Уже встигли призначити прем'єр-міністра і перших його підлеглих. Хто вже гарантовано буде у новому Кабміні, розкаже Юлія Жешко. Попри невтішні прогнози про те, що всі питання порядку денного в парламенті розглянути не встигнуть, Верховна Рада працює у пришвидшеному режимі. Близько 6-ї вечора більшістю голосів затвердили кандидатуру нового голови уряду. Ним став Олексій Гончарук. За освітою він юрист. Працював заступником керівника Офісу президента. Народні депутати, ви готові голосувати? Ставимо на голосування. Прошу підтримати. Олексій Валерійович, я вас вітаю. І перший виступ нового очільника уряду був доволі радикальним. Ми досі не справилися з тим, що хтось приходить до влади для того, щоб щось пилити. Цьому потрібно покласти край, ми це зробимо. В новому уряді красти не будуть. Гончарук зазначив, що всі проблеми можна вирішити швидко за однієї умови. Якщо за пріоритет уряд візьме зростання економіки. І з цим погодились усі в сесійній залі. Проте не всі брали участь у голосуванні щодо призначення Кабмін. Зокрема, народні депутати від опозиційної платформи «За життя» принципово утримались. Кадрові питання, які сьогодні плануються винести в зал, вони проходили повз нашої фракції. Тому ми не знаємо ані кандидатури на міністрів, ані кандидатури на прем'єр-міністра. Все це проходить з грубим порушенням закону про регламент, тому що це повинно вноситись після співбесіди з фракціями кандидатури і розгляду в комітетах. Тому ми не будемо приймати участь в голосуванні за кабінет міністрів. За звільнення старого кабінету міністрів ми проголосуємо з задоволенням, але нових членів кабінету міністрів ми не знаємо. Далі голосували за кандидатуру міністра оборони. Президент запропонував Андрія Загороднюка, який раніше був радником і за сумісництвом членом наглядової ради скандально відомого «Укроборонпрому». Його теж затвердили швидко, більшістю голосів. Однак ані програми кандидата, ані його стратегії ніхто не бачив і не чув. По закону України, для того, щоб видвинути і предложити нам прем'єр-міністра, це прямо написано в законі, він має прийти на фракцію к нам, розказати, хто він такий. Может, они лошадь предлагают, откуда я знаю? Может, мы не знаем вообще, кто это? Все остальные законы вносятся точно так же, без обсуждения в комитетах, без обсуждения предварительного. То есть это нарушает прямую. Мало того, я вам скажу, что даже на такое нарушение не шла прошлая власть. До того ж, у партії «Опозиційна платформа за життя» помітили чергування так званих нових облич із тими, хто вже був на посадах за минулої влади. Нардеп Сергій Льовочкін щодо цього припустив. Таким чином президент балансує на довірі українців. Це питання президента, це питання його відповідальності, це питання його рейтингу. Якщо він буде запрошувати в свій Кабмін людей з попередньої влади, це, звичайно, дасть можливість більш ефективної роботи, тому що це люди з досвідом. Але водночас вони принесуть мінус його рейтингу. І тому зараз я думаю, що президент думає саме над цим. Що для нього важливіше – люди з досвідом або рейтинг? Ми сподіваємося, що це будуть професіонали, які здатні будуть навести лад в економіці і відновити мир. Для цього, звичайно, що потрібні люди з досвідом, але будемо сподіватися, що і у тих, кого пропонують, теж все вийде добре. Юлія Жешко, подробиці, телеканал «Інтер».
Кадрові призначення членів уряду тривають і в ці хвилини. За голосуванням у парламенті стежить Олена Зоріна. Вона з нами на прямому зв'язку. Олена, вітаю. Розкажи, будь ласка, хто ще потрапляє у Кабмін? Наталю, вітаю. Ну, власне, на цю хвилину маємо нові прізвища. І крім міністра оборони, вже маємо міністра закордонних справ. Ним став заступник керівника Офісу президента Вадим Пристайко. І хочу сказати, що це кар'єрний дипломат. Міжнародними справами він займається з 94-го року, а в структурах Міністерства закордонних справ працює з 97-го року. Був і заступником керівника цього міністерства, а ще очільником місії України при НАТО. На посаді міністра він пообіцяв дотримуватися курсу на ЄС та НАТО і зробити все, аби наблизити мир на Донбасі. Ми зможемо відкрити нову сторінку мирного процесу. Якщо процес піде далі, будемо шукати і будемо думати над наступними кроками. Над модальністю повернення людей до мирного життя, проведення виборів, амністії, зняття торговельних обмежень, відновлення повного контролю над нашими кордонами. Зараз не так важливо, як ми це будемо робити, чи через запрошення миротворчої місії, чи шляхом виконання Мінська. Критично важливо інше. Ми маємо на це півроку. Також депутати проголосували за нового очільника Служби безпеки. Це Іван Баканов. До цього він виконував обов'язки голови СБУ. На президентських виборах був керівником штабу Володимира Зеленського. І на новій посаді він пообіцяв зробити демілітаризацію служби і реформу в цілому. Нам потрібно буде ухвалити новий закон про Службу безпеки України. Закон, який усуне деструктивну конкуренцію між правоохоронними органами. І я дуже сподіваюся, що після прийняття цього закону служба запрацює з новою силою. Ми повинні стати технологічними, швидкими, потужними, але невеликими. Наталю, ну зараз у парламенті перерва, але працювати депутати мають намір ледь не до ранку. Попереду нові кадрові призначення у Кабміні, а також розподіл парламентських комітетів. І з розмов у кулуарах відомо, що поки не вирішуватимуть долю міністра внутрішніх справ Арсену Авакову, дадуть півроку на роботу над помилками. Про це заявив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Ми ж продовжуємо стежити за перебігом подій і відстежувати нові прізвища і призначення. Наталю. Дякую, Олена. Це була Олена Зоріна. Вона стежить за призначенням міністрів нового уряду. Народні депутати від партії «Опозиційна платформа за життя» у перший день роботи парламенту запропонували проєкт постанови про мир в Україні, припинення бойових дій і виконання Мінських угод. Це цілий пакет законопроєктів. У Політсилі нагадали, що за даними соцдосліджень, переважна більшість громадян вважають відновлення миру одним із найголовніших завдань нової влади. Верховная Рада должна дать поручение профильному комитету, это комитет по Донбассу, у него длинное название, я бы сказал, не очень отвечает предмету и не очень отвечает предназначенности, но именно это является профильный комитет, который, на наш взгляд, по поручению Верховной Рады Украины должен подготовить законопроекты, а именно проект изменений в Конституцию в отношении автономного статуса Донбасса, закон об амнистии, проект закона об амнистии, ввести в действие закон об особом статусе, об особенностях местного самоуправления в отдельных районах Донецкой и Луганской области, принять закон о выборах, принять закон о восстановлении социальных прав граждан, которые проживают на неконтролируемой Украиной территории. Мы считаем это первоочередной задачей. Мы будем настаивать на том, что комитет должен разработать, а Верховная Рада должна рассмотреть, потому что все депутаты, которые шли в парламент на выборах, говорили о мире. И мир – это главная задача. Мир – это то, от чего требуют украинские граждане. Мы знаем, что по всем социологическим исследованиям это более 80% нашего населения считают, необходимо, первое, прекратить боевые действия, второе, установить мир. Для этого необходимо выполнить Минские соглашения. Именно поэтому мы ставим во главу угла всей законодательной деятельности парламента главным, приоритетным вопрос мира и прекращения боевых действий.
Політв'язня Романа Сущенка перевезли у російську столицю. Про це повідомив відповідальний секретар громадської спостережної комісії Москви Іван Мельников. Російська влада поки що цього не прокоментувала. Журналіста Романа Сущенка доправили із колонії Кіровської області у СІЗО Лефортово. ЗМІ також повідомляють про режисера Олега Сенцова, що його перевезли із колонії у Лабетнангі у Бутирське СІЗО. За даними Мельникова, у Лефортовському ізоляторі перебувають близько 30 громадян України, серед них також і полонені наші моряки. На Донбасі сьогодні було 9 обстрілів. Ворог бив по українських позиціях із гранатометів, кулеметів і бронетехніки. Гаряче і на Донеччині, і на Луганщині. Докладніше про ситуацію на передовій Ігор Левинок. На передових позиціях у районі Авдіївки відносне затишшя. Армійці такий стан називають ні війни, ні миру. В тому і є особлива небезпека. Тиша розслаблює, а прилетіти може будь-якої миті. Позавчора пару мін кинули, 83. А так стрілкотні ніякої не то, вон зараз слышите. Это вони підривають, роблять позиції собі. Дають зараз в час перемир'я, дають час строїтися. Ворожі позиції як на долоні. Армійці кажуть, що днями там висів прапор. Зняли. Ймовірно, у супротивника відбулася ротація. Зелений, білий, красний цвіт. Ну, який-то він не русський, я не знаю навіть. Хлопці констатують, тепер на тому боці пожвавилася активність снайперів. Б'ють із великого калібру, на солідну дистанцію. Така робота потребує неабиякої підготовки. Це не який-то там поселковський шахтер там, або маршрутчик, розумієте? Шахтарів і трактористів у стані ворога шукати не треба, кажуть бійці. Ось Дмитро, родом із Торецька. Третій рік захищає Україну від зайд. А до того 8 років працював шахтарем. Сидів вдома, там обстріли, то все. Ну і пішов в армію теж. Надіятися будемо, що закінчиться все це скоро. День пам'яті загиблих захисників України на фронті. Тиша, майорять прапори, бійці з квітами, лаконічні й промовисті слова командира. Спогади військовиків, які від початку війни захищають незалежність батьківщини, мир і спокій громадян. Кажуть, війна затяглася, та у всьому є свої плюси і мінуси. Тепер маємо безцінний бойовий досвід і людей, яких голими руками не візьмеш. Хлопці готові піти в атаку, відбивати. Тільки приказ дайте, і ми підемо і заберемо нашу землю. Із Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер». День пам'яті захисників, які полягли у боротьбі за незалежність, Україна відзначає вперше. Цю дату своїм указом встановив президент Зеленський. На Михайлівській площі провели молебень за участю родичів полеглих. Катерина Сривкова усе бачила. За тих, хто віддав власне життя у боях за мир та незалежність держави, молилися у середмісті столиці. Біля народної стіни пам'яті зібралися люди з усіх куточків України. Батьківщину повинні захищати. Пані Олена втратила на фронті сина Романа. Він добровольцем пішов захищати батьківщину і не повернувся. Хлопцеві було лише 20. Він казав, хто буде, як не я. Під Маріуполем він загинув. Спасав побратима. Того поранив снайпер, ну він кинувся і спасав. І друга куля і досталась йому. Надія Чорнобай теж не дочекалася сина з війни. Він разом з трьома побратимами потрапив у засідку у селі Логвинове, неподалік Дебальцевого. Захисники везли дві машини зброї з Артемівська. Тоді під ворожими кулями не вижив ніхто. То він дочку мою прикликав на могилу до батька і сказав, попроси маму, щоб мене тут похоронили біля тата. 33 роки було моєму синові. Сталася я, мама, дружина і маленький хлопчик, якому було 5,5 років. Зараз вже йому 10 років, він вже розуміє, що його тато герой, що він загинув за Україну. А родина Деркачів навіть не могла упізнати тіло свого рідного Олександра. Нам видали, вгоріло тіло. У мене 10 дітей, у мене 6 синів і 4 дочки, його немає серед нас. Це дуже важко. Віддати шану загиблим друзям прийшли і бойові побратими. Ті, кому вдалося пройти крізь пекло і лишитися живим. Хама, якому тільки 18 років було, він 20 серпня в Іловайську. Зірвався на гранатах. Вон Аксьон, те ж саме, того ж числа. Ось Кузьміч. Це і є мої друзі. Ну, я сьогодні був в церкві, поставив свічки, ось стою і серце наливається кров'ю.
Вшановували героїв по всій країні. В Одесі на честь загиблих воїнів на місці майбутнього меморіалу поклали квіти та відслужили панахиду. Після цього у військово-історичному музеї відкрилася фотовиставка «Іловайськ-2014». Чотири фронтові фотокореспонденти представили півсотні світлин. Захід відвідали і безпосередні учасники боїв під Іловайськом. Я вдячний, що тоді до нас, до Збройних Сил України, приєдналися добровольці підрозділи. Я вдячний їм, що ми змогли зупинити ворога. У Дніпрі пам'ять загиблих вшанували на Краснопільському кладовищі. У 2014-му тут поховали 315 бійців. Тривалий час могили були безіменними. Досі залишаються невідомими імена 106 військових. Катерина Сиривкова, Олена Мендалюк, Андрій Анастасов, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер». Цього дня, 5 років тому, сталася Іловайська трагедія. Сотні загиблих, поранених і зниклих безвісти. Таку ціну Україна заплатила за домовленість вивести своє військо із оточення так званим «зеленим коридором». Про тих, хто пройшов через це пекло і вижив, розкажуть наші кореспонденти. Війна, полон, потім знову на фронт. Захищати Україну Тимур Книш з позивним «Хорс» пішов ще навесні 2014-го, навіть не маючи армійського досвіду. Я від Червоної армії, як всі тоді нормальні, ховався в інституті, там, де була військова кафедра. У складі добровольчого батальйону «Донбас» звільняв і обороняв Іловайськ, а потім разом із побратимами виходив так званим «зеленим коридором». Але коли ти виходиш з укріпрайону і просто в поле їдеш, ти віддаєшся, як би сказати, довіру, своє життя і всіх твоїх... Тоді навіть так можна сказати велика, підлеглих, побратимів, друзів. І ти віддаєш в поле, і ти розумієш, що не воно. Не воно, немає прикриття ніякого. Перед очима Хорса й досі кров і смерть його побратимів. Добре пам'ятає, як російські окупанти розстрілювали машини з пораненими просто в полі. І як потім уцілілим добровольцям вдалося пробитися до Червоносільського. І вже там ще півтори доби героїчно боронятися від ворога. Мы настолько быстро въехали в село, что танкисты даже и не поняли, что случилось. Мы попали под обстрел. Колонна попала под обстрел русских танков. Почему русских? Потому что мы взяли в плен 5 русских танкистов. Молодые мальчики по 19 лет. Мы их просто в полон взяли, поранених, допомогу їм. Може, саме через це потім ми вижили. Що нас не знищили, тому що ми були нормальною воїною. Бачиш, доброгадія, оці всі дяді загинули за Україну, вони герої. Ось так Оксана пояснює маленькому синочкові, якою ціною Україні дається незалежність. Кінець серпня 2014-го став особливим, а спогади про нього не залишають і 5 років по тому. Номер телефону волонтерки Оксани Циганок бійці з Черкащини знали на пам'ять. Тому, потрапивши в оточення, перші дзвонили їй. Ледве стримуючи сльози, Оксана жалкує. Допомогти вдалося не всім. Один був дзвінок. Дзвонить хлопчина і говорить, що він важко поранений в живіт, у нього вже закінчується, сідає телефон і він більше не зможе дзвонити. Єдиний орієнтир – це був високовольтний стовп. Ми знайшли людей, які проживали на тій території. Ми прикинули їм кошти на пальне, вони цілодобово шукали, але ми не знайшли цього хлопчину. І це біль. Зі своєю подругою Ларисою Оксана особисто вивезла з хотла 3 поранених. Інша допомагала зв'язатися з командирами і військовим керівництвом. І хлопці про це не забули. Привіт. Привіт. Валерій та Ярослав виходили з Іловайського котла у складі 51-ї бригади. Обидва були там поранені та потрапили в полон. І згодом, за допомогою Оксани, їх звідти забрали представники Червоного Хреста. На вшанування пам'яті полеглих захисників України хлопці прийшли без медалі та відзнак, бо для них прорив з Іловайського котла – день трауру. Перше кольцо ми почали проходити. Росіяни пропустили, помахали нам. І тільки ми пройшли перше кольцо, вже на другому нас зустріли, а ззаді закрили. І з усіх сторін. Для бійця з позивним «Хорс» Іловайський котел скінчився піврічним полоном. Та після повернення звідти знову пішов на фронт. Та всі бояться сказати вголос, не готові ми були до цього. Ми не готові були до справжньої російської агресії. І це був тільки маленький шматок. Це та війна, яку нам показали. Це було Зеленопілля, це був аеропорт, це був Іловайськ, це було Дебальцево. Тобто та справжня війна, яка вона є.
Сьогодні у день пам'яті захисників у Запоріжжі схилили голови біля могил невідомих солдатів. Їх тут близько сотні. Безіменні захисники, які не вийшли з Іловайського пекла. Головний урок, що ці хлопці не зря були загинені. Вони показали, як треба любити цю державу. Сергій Бордюжа, Станіслав Кухарчук, Ігор Воробій, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал Інтер. В Іловайському котлі загинуло найбільше українських військових за весь час війни на Донбасі. За офіційними даними, полягли 366 бійців. Понад 400 були поранені, 300 потрапили у полон. Багато сімей досі не знають нічого про своїх родичів. Світлана – вдова офіцера ЗСУ Якова Губи. Він загинув під Іловайськом 29 серпня 2014 року. Жінка згадує, того дня Яків чи не вперше за час перебування в зоні бойових дій сам зателефонував їй на світанку. В 6.50 утра він мені позвонив. Це дуже рідко таке було, щоб він мені сам дзвонив. В основному я йому пыталась дозвонюватися. Так він позвонив і сказав, що у них все добре. Береги сина, я вас люблю. Минуло кілька днів, як родину сповістили. Яків, імовірно, загинув. Знайти тіло загиблого родині вдалося лише за експертизою ДНК. Жінка показує, що залишилося від БТРа, в якому був її чоловік. Ми в 6 глаз на це все смотрели. Я, моя мама і мій рідний брат молодший. Ми просто пытались смотреться в цю фотографію, що там є наше, на що цей уголек похож. У бюро судово-медичної експертизи Новокодацького району Дніпропетровщини добре пам'ятають ті події. Сюди привозили тіла загиблих в Іловайському котлі. Загиблі військовослужбовці знаходились в стані як і пізніх трупних змін. Це були цілі тіла, а також були випадки, коли знаходились в стані деформації, часткового скелетування, також надходили фрагменти тіл. Чимало українських родин і досі не знають, де їхні бійці – у полоні чи загинули. Навіть маючи на руках документи з результатами експертиз, не хочуть вірити в непоправне. Експерт Ірина Баданова зараз розробляє законопроект, який має врегулювати питання визнання людини безвісти зниклою. Я гадаю, що коли буде закон врегульовано законодавчо процес визнання людиною тою, що зник безвісти, тоді кожній родині, яка має таке велике нещастя, їй або буде виплачена велика компенсація, або будуть продовжені пошукові дії, або і те, і друге. Вже на початку вересня Ірина Баданова представить свій законопроект у профільних комісіях та комітетах. Сподівається, парламентарі не зволікатимуть з його ухваленням. Анастасія Старовойт, Олена Мандалюк, Іван Біленко. Подробиці телеканал Інтер. Вашингтонська інспекція. Дональд Трамп розпорядився переглянути військову допомогу Україні. Про це повідомляє американська преса. І на час перевірок її виділення нібито заморозять. Чи можна вірити цим чуткам? Дмитро Анопченко дізнався про це у Конгресі США. Багато хто не повірив, коли газета «Політику» повідомила в сьогоднішньому випуску. Дональд Трамп розпорядився провести перевірку, як Україна використовує американську військову допомогу. Мовляв, ну як вірити, коли офіційних заяв поки що немає, коли газета посилається лише на джерела, коли аж надто несподіваний поворот подій. До того ж, про нього явно мало стати відомо під час українського візиту радника з нацбезпеки Джона Болтона. Ну а з Києва не було жодних меседжів. Та зараз я можу відповідально сказати, це, на жаль, правда. Інформацію мені буквально щойно підтвердили в бюджетному комітеті Палати представників Конгресу США. Білий Дім повідомив цей комітет і про початок перевірки, і про те, що на період її проведення виділення коштів заморожують. Відповідальними за ревізію витрат і вже виділених, і ще тільки запланованих в рамках програми Ukraine Security Assistance Initiative призначені той самий Джон Болтон, а ще новий міністр оборони США Марк Еспер. Ну, а далі є низка питань, які ще слід з'ясувати. І головне з них, а чи є конкретний привід для такої перевірки? Тобто, чи йдеться про якусь конкретну інформацію, чи конкретне порушення? Ось цього поки не розголошують. Офіційне формулювання, яке є в листі бюджетного управління Білого Дому, надісланого в Конгрес, мовляв, адміністрація з'ясує, чи використовують кошти, виділені Україні, як найкраще з погляду інтересів Сполучених Штатів. Звідси з цього формулювання випливає, що мова не лише про перегляд, яку зброю надати Києву.
Києву за американські гроші, а й про перевірку, як їх до цього витрачали ці гроші. Що ще зрозуміло на тепер? Якщо до 30 вересня, коли у Сполучених Штатах бюджетний рік завершується, кошти не розморозять, то їх вже не зможуть надати ніколи. І цим фактом серйозно занепокоєні конгресмени висловлюють свої побоювання публічно і навіть терміново написали два листи в Білий Дім, вимагаючи надати роз'яснення, ну а чому адміністрація зволікає із виділенням грошей Києву. Нам відомо про припинення фінансування ініціативи безпекової допомоги Україні. Ми серйозно занепокоєні замороженням цих важливих асигнувань. Терміново запитаємо в адміністрації, чому вони затримують надходження цих грошей. Варто наголосити, що американська допомога для України вкрай важлива. За даними українського посольства в США, за останні 4 роки 92% військово-технічної допомоги, отриманої Києвом, надійшли саме з Америки. Від 2014-го це майже 1,5 мільярда доларів. Так, у нинішній ситуації Україна не виняток. Білий Дім, в принципі, зараз проводить перевірки, наскільки ефективним є надання фінансової допомоги країнам-партнерам. Але коли йдеться про допомогу Києву, тут дуже важливо, щоб фінансова ревізія раптом не отримала ще й політичні аргументи. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Команда президента анонсувала податкову амністію. За невеликий відсоток українцям пропонують легалізувати приховані статки. Експерти кажуть, що цей проект мертвонароджений, тож не працюватиме. І бачать у цьому новий інструмент для корупції. Докладніше у сюжеті. Чергову податкову амністію анонсував Данило Гетьманцев, претендент на посаду голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Амністія буде платною. Загальна ставка 5%, знижена 2,5% при інвестуванні в облігації держпозики. Підвищена ставка буде стягуватися з декларування негрошових активів. Щоб активи були амністовані, вони повинні бути повернуті Україні в грошовій формі і розміщені на рахунках українських банків. Тобто українцям, власникам виведених за кордон статків, пропонуватимуть повернути і легалізувати їх за невеликий відсоток, як це було в багатьох країнах. Проте експерти вже висловлюють сумніви щодо ефективності цих заходів в українських реаліях. Несправедливо правосуддя. Ми кажемо про неефективні правоохоронні органи. Ми кажемо про серйозний прошарок тіньової економіки. Тобто багато проблем, які на сьогоднішній момент існують. Про неефективну боротьбу з корупцією. Тут питання, чи варто її проводити вже зараз? Зараз, коли в нас немає серйозних умов для того, щоб забезпечити рівність прав та правил гри, чи, власне, краще забезпечити ці рівні правила гри, тобто встановити ефективне правосуддя, встановити ефективну правоохоронну систему. Гіпотетично повернені капітали вкладуть в українські банки чи облігації. Однак незрозуміло, чому власники капіталів, які зараз зберігаються в надійних закордонних банках, повинні це робити. Налогові амністії працюють в тих країнах, где немножко другие принципы подхода к налогообложению у граждан существуют. То есть, если утрировать немного, то у нас в Украине никто никогда не имеет права тебя спросить, как налогоплательщика, откуда у тебя эти деньги, даже если ты не чиновник государственный, естественно. В Америке наоборот. Если ты делаешь расходы, живешь не по средствам, то тебе нужно объяснять, где ты взял и почему ты не заплатил с них налоги. То есть у нас есть подход, который не требует налоговой амнистии. Я могу потратить миллион, будучи офіційно безробітним, і ніхто не має права спросити мене, а де-то другий друг взяв цей мільйон. Деякі експерти припускають, майбутня амністія може стати черговою можливістю для корупції серед чиновників. То, що зараз пропонує нова влада, команда нового президента, на самом деле это больше похоже на легалізацію корупційних капіталів наших політичних еліт. Тобто для бізнесу це не має ніякого відношення. Як, наприклад, є декларування, коли чиновники заявили про мільйони готівкою, численні земельні ділянки та цінні речі, які на зарплату не купити, і їм за це нічого не було, хіба тільки штраф. Руслан Смещук, Марта Хаєцька, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал «Інтер». У Дрогобичі сьогодні день жалоби за загиблими внаслідок обвалу будинку. У цій справі вже навіть є перші затримані. Це двоє працівників ЖЕКу. У чому їх підозрюють, розкаже Христина Гашенко. Дрогобич, 6 ранку. Із-під завалів рятувальники витягують тіло 21-річної дівчини. Вона остання з 8 загиблих у будинку. Не вдалося врятувати і 5-річного хлопчика. Мешканці, звичайно, нижніх поверхів отримали, як нам казали попередньо судмедексперти, травми несумісні з життям. На місці трагедії досі працюють рятувальники. Біля будинку – мешканці та родичі загиблих. Востаннє свою матір живою Роман Горняк бачив ще в понеділок. Я просто не повірив. Так, як вона лягла,
так і на найде очі відкрили. Це, напевно, була моментальна смерть і все. Більшість відселених мешканців цю ніч провели у родичів. 20 місцева влада поселила в гуртожитку та готелі. Марія Макар майже добу не відходила від будинку. Я мучаюся, не можу, я привикла до своєї хати. Я не знаю, як мені жити далі. Стільки людей загинуло ні за що. Рятувальники попереджають, можуть обвалитися бокові стіни, тож забирати речі з квартир людям дозволяють по черзі. Власники квартир кажуть, тріщини в будинку з'явилися після ремонту в магазинах на першому поверсі. Люди неодноразово зверталися до комунальників, та вони не реагували. Підвал, розумієте, от вона, то там стояла вода по кісточки. Там було все, розумієте, руїна, там все повалилося. От коли тут будували чи цей перукарню, наприклад, то в квартирах були тріщини. У поліції порушили кримінальне провадження за трьома статтями. Одна із них – службова недбалість. Затримали двох працівників комунального підприємства, які відповідали за ремонт будинку. Сьогодні даним особам буде оголошена підозра і слідчий звернеться в Дрогобицький суд для міри запобіжного заходу. Чому комунальники не реагували на звернення мешканців, у міськраді пояснити не можуть. Кажуть, про такі звернення не знали. Переконують, дозволів на перепланування приміщень першого поверху не давали. Я голова міста, який відповідає за місто з 2016 року, з кінця 15-го і до сьогоднішнього дня. На мій проміжок часу, коли було, ніяких дозволів на перепланування, на ніякі дозволи на зміну цільового призначення квартир не було. Зараз експерти оглядають уцілілі приміщення, вони і вирішать, чи можна повертатися людям до своїх осель. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. У Великій Британії скликають масові протести і подають судові позови. Політичну кризу спровокував прем'єр-міністр країни. Боріс Джонсон вирішив зупинити роботу парламенту у розпал Брекзиту. Це розлютило не лише політичних опонентів, а й звичайних громадян. Світлана Чернецька знає більше. Вічна пам'ять британської демократії. Символічний похорон провели під стінами офіційної резиденції прем'єра. Ще сотні людей зібралися за кількасот метрів звідси, біля парламенту. Зупиніть переворот, скандують обурені протестувальники. На вулицю їх вивело рішення прем'єр-міністра припинити роботу парламенту. Це означає, що депутатів усувають від остаточних рішень щодо Брекзиту. Неважливо, ви консерватор, лейборист чи ліберал, за Брекзит чи проти. Це має турбувати всіх. Я така розлючена, хоча взагалі-то не зла людина. Ніколи в житті не протестувала. Та настав час приймати це все серйозно. На суботу активісти збирають масові протести в центрі міста. Законність цього рішення вже розглядають у суді, а петиція проти зупинки роботи парламенту за день набрала 1,5 мільйона підписів. Це вперше в історії Сполученого Королівства парламент матиме таку тривалу перерву – цілих 5 тижнів. Це геть недемократично. У часи національної кризи парламент повинен мати можливість збиратися, контролювати уряд, представляти виборців з усієї країни. Розлючені не лише опозиційні партії, а й соратники прем'єра, консерватора. Адже в депутатів забирають дорогоцінний час. День Брекзиту – 31 жовтня. І якщо парламент не зупинить прем'єра, країну чекає жорсткий вихід із ЄС. Утім, в уряді від свого рішення відступати не збираються. Уряд діятиме відповідно до закону, та насправді найголосніші ті, хто хоче залишитися в ЄС. Вони повинні припинити говорити завуальовано і бути чесними. Їх не турбує вихід без угоди. Вони просто взагалі не хочуть виходити з ЄС. В уряді наполягають, парламент матиме час сказати своє слово. У вівторок депутати повертаються з літньої відпустки, тож до п'ятниці можуть і необхідні закони прийняти, і навіть вотум недовіри прем'єрові висловити. Технічно час для кардинальних рішень у депутатів є, а от чого немає – це одностайності у подальших діях. Адже тут під одним дахом зібралися прихильники та опоненти Брекзиту, ті, хто за жорсткий вихід та проти нього. А отже, що менше часу для засідань, то менше шансів дати відсіч уряду. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».
хотів захистити здоров'я селян та програв у суді. Мер французького села, який заборонив використовувати пестициди у радіусі 150 метрів від садиб, змушений скасувати свою ініціативу. Про відчайдушну боротьбу та її наслідки розкаже Олена Абрамович. У селі Лангуе на заході Франції лише 600 жителів. Та скандал там розгорівся на усю країну. У травні тамтешній мер зібрав громаду на колективний аналіз сечі. Результати показали в багатьох сліди пестицидів. Навіть у декотрих дітей, які харчувалися в екологічних шкільних їдальнях. Висока екологічність завжди була гордістю цього села. За два десятки років правління мер обладнав школу сонячними батареями, допомагав будувати екобудинки, а після негативних результатів аналізів заборонив використовувати пестициди ближче, ніж за 150 метрів від села. Селяни зраділи ініціативі, проте фермерам вона не сподобалася. Пішли до суду та блискавично швидко виграли справу. Суд вирішив, що накладати такі заборони – компетенція не мерів, а міністерств сільського господарства та екології. Та очільник села пообіцяв подати апеляцію. Маю велику підтримку населення. Як можна судити мера за захист мешканців свого села? Це скандал, коли хтось хоче захистити своїх людей і не може цього зробити. Заборона стосувалася гліфосату, використання якого прагне скоротити увесь ЄС. У країнах євроспільноти точаться дискусії, що цей пестицид, який знищує бур'ян, може викликати онкологічні захворювання. Тим часом Національний центр досліджень Франції показав, що через хімікат за останні півтора десятиліття у селищах ще й на третину поменшало птахів. Тому на захист Даніеля Кефа стало й Міністерство екології Франції. Я поділяю стурбованість мера Лангуе. Справді, має бути передбачена мінімальна дистанція між агрогосподарствами та подвір'ями жителів. Висуватиму в найближчі дні проект нового регламенту щодо пестицидів. Докотилися сільські новини і до Єлисейського палацу. Президент Франції, який сам неодноразово порушував питання про скорочення пестицидів, став на захист мера. Мовляв, якщо той порушив закон, значить час змінювати законодавство. Це впливає на здоров'я людей, отже пан мер має рацію у своїх намірах, а наша справа тепер змінити закон, провести дискусію з агросекторами, виробниками, з'ясувати і вирішити, як вони працюватимуть далі. Усе має бути в рамках закону. Та питання непросте. Макрон уже раз пішов на поступки фермерам, які ігнорують оголошений президентом 2 роки тому план щодо скорочення використання пестицидів. Доки не буде запропоновано економічно вигідної альтернативи, від шкідливих хімікатів не відмовляться, заявили вони. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Скільки коштує шолом Дарта Вейдера, як виглядає французький Стоунхендж та чому німецька армія воює із жуками? Про це та інше у нашому огляді. Німецьких військових підняли на битву із жуками. Через два аномально спекотних літа в Саксонії та Бранденбурзі неймовірно розплодилися короїди. Ці шкідники становлять велику загрозу тамтешнім лісам. Щоб зупинити розповсюдження комах, загони армійців прочісують зелені зони і знімають кору з повалених стовбурів. Під променями сонця личинки короїда гинуть. Це має вберегти здоров'я дерева від зараження та загибелі. Зірка американського телешоу «Руйнівники міфів» загинула під час спроби встановити новий рекорд швидкості. Телеведуча Джесі Комбс намагалася розігнатися до майже 1000 кілометрів за годину у реактивному автомобілі. Заїзд відбувався у пустелі штату Орегон. Жінці було 39 років. Свій перший рекорд встановило у 2013-му. Тоді вона розвинула швидкість до 640 кілометрів за годину. Шведська школярка Грета Тунберг перетнула Атлантику на яхті. 16-річна екоактивістка провела в морі 2 тижні і нарешті дісталася Нью-Йорка, де візьме участь у молодіжному кліматичному саміті. Дівчина зумисне обрала подорож човном, адже літаки лишають великий вуглецевий слід. Рік тому вона започаткувала учнівські страйки «П'ятниця заради майбутнього», коли школярі пропускають заняття, щоб звернутися до влади з проханням вплинути на кліматичні зміни. В Ефіопії виявили череп одного з найдавніших предків людини. Знахідці 3 мільйони 800 тисяч років. Це останки представника анамського австралопітека. На основі знайденого черепа група науковців зі США, Німеччини та Італії відтворили обличчя цього представника. Знахідка змушує вчених переглянути уявлення про ланцюжок найдавніших предків Homo sapiens.
Аналог Стоунхенджа виявили у Франції. Давній кам'яний комплекс знайшли випадково під час підготовки до будівництва автомагістралі в департаменті П'юй-де-Дом у центральній частині країни. Він складається з 30 базальтових стовпів, зібраних разом від 3 до 11 тисяч років тому. Для чого слугував цей комплекс, науковцям ще належить встановити. Навколо світу на раритетному спітфайрі. Двоє британських пілотів зробили зупинку в Лос-Анджелесі під час амбітної мандрівки довкола земної кулі. Їхній одномоторний військовий літак 1943 року випуску брав участь у боях у Другу світову. Стартували у Великій Британії на початку серпня. Завершити мандрівку планують за 4 місяці. Шолом Дарта Вейдера пустять із молотка. У Лос-Анджелесі готуються до аукціону з розпродажу голівудських цікавинок. Відбудеться він наступного місяця. Головний лот – маска та шолом Дарта Вейдера з епізоду «Зоряні війни. Імперія завдає удару у відповідь». За нього планують виторгувати півмільйона доларів. Також можна буде придбати реквізит зі зйомок «Титаніка» чи фільмів про Джеймса Бонда. Усю представлену колекцію оцінюють у 10 мільйонів. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.